Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичне заняття – визначення організмів за визначниками. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте! Чи багато назв рослин, тварин, грибів ви знаєте? Як бути, якщо назви організмів вам невідомі, але ви хочете їх знати? Для цього існують визначники, які виготовляють у форматі книг або атласів. Але у сучасному світі можливо додати у свій гаджет мобільний додаток, який визначає квіти, гриби, рослини, тварини. Визначити організми можна за певними ознаками, описаних в атласах-визначниках, книгах-визначниках. Так виглядають розгорнуті сторінки книг-визначників, які визначають рослини. У визначнику наведені назви організмів двома мовами – мовою країни, у якій видано атлас, і латинською. Крім того, подані описи зовнішніх ознак організму, наприклад, для квіткових рослин – будова стебла, форма листків, кількість і будова квіток, плодів, кореня, тобто всіх органів рослини. Атлас-довідник «Гриби України» може допомогти визначити гриби, коли їх можна збирати, як вони виглядають, як виглядає їхня ніжка, грибниця, шапка. Можна дізнатися, їстівні це гриби чи не їстівні, чи небезпечні для нашого організму. Атласи та визначники тварин допоможуть дізнатися більше про тварин, які мешкають у теплих країнах та полярних країнах. Атлас-визначник тварин допомагає більше дізнатися про тварину, де вона мешкає, чим живиться, скільки живе, як рухається, які має органи. Крім того, допомагає дізнатися, чи занесена ця тварина до Міжнародної червоної книги. А тепер виконаємо практичне заняття. Визначення назв найбільш поширених в Україні рослин, грибів, тварин за допомогою атласів-визначників. Завдання 1. Розгляньте запропоновані фотографії рослин та виберіть одну з них. Знайдіть її біологічну назву у визначнику або за допомогою інтернет-ресурсів. Опишіть її будову – корінь, стебло, листки, квітку, плід. Завдання 2. Розгляньте запропоновані фотографії тварин та виберіть одну з них. Знайдіть її біологічну назву у визначнику або за допомогою інтернет-ресурсів. Опишіть її зовнішню будову. Завдання 3. Розгляньте запропоновані фотографії грибів та виберіть один з них. Знайдіть його біологічну назву у визначнику або за допомогою інтернет-ресурсів. Опишіть його зовнішню будову. Домашнє завдання – опрацювати параграф 37. До побачення!